Так, добрий день, з вами Мазур Ярик. Сьогодні я на Каланчаку і знімаю ціни. От така цибулька гарна, титан, каже, 4,50. Ну, от. А це така красива слов'яночка. Хочуть 8 гривень. Ціни є різні. Посне олія 38. І морква така 6 гривень. Молочко 13 літр. І посне 28. Ой, 38. Ще є картопля 7 гривень така. А тут ціни. Морква 5. Это что такое? 4, 5, 50. И почем у вас? 5. 15? 10? 10, да? Красиво. 10. Бачите, як на купанях. Ну і, звичайно, капуста 3 гривні. Трошки більше. Це розниця, не опт. Слов'яночка 7. І чесночок по 50 гривень продають. Дітки. Бачите, які дітки. Вони збоку виростають, просто крупнішу головку обрали, а ця пішла по боках, такі дітки. Різні хороші, добре. І 33 огірочки. Юля! Яка гарна красота, теж це все продається. Навіть на вино такий бочонок є. Бачите? І скільки така красота? 7 тисяч. Оце такий наборчик. 7 тисяч. Ну красиво, красиво зроблено. Бомба. 3,5. Такі і такі 3,5. І коричневі. Це у вас розкладні, так? Цей розкладний отой. Це його розкладний більший, так? Да? Красавець. Бачите. Красавець. А такі його по чому у вас? 104, 2,5. Лавки такі. Ага. 2,5 і 4. І 4 така. Зрозумів. Свої яблука, такі 15, такі гарніші, 17. І червоні. 12. А як називається? Торіно. Торіно, так? Зрозумів. Свої домашні привезли, виростили, бачите, які ще здорові. Це Гольден такі здорові, так? Так. Це Гольден такі здорові. Великі. Казати, ось такі. Бачите, велика різниця. Якраз посадочна рів'єра, така непогана, по 6 гривень хоче. Хлопця чимало є, звичайно. Третя репродукція, говорить. Така синя в розні, 8 гривень. Є капуста по 3, є і по 2. Є циганочка, рознь, каланчак, 8 гривень. Фасоль спаржева, 50 кіло. Тож в рознь, 30 яблочко непогані. І зелені, як на купанях, 10 гривень. Трохи більше, 25. Тож 15 отакі. Морква 6 з них. І 10 білозерка. А гіркий? 10. 5 гривень рів'єра хлопець продає. Це можна навіть і на посадку. Яка репродукція, він, правда, не знає. Правда? Ну, така, що можна дивитися на вічка. Може, вроди. Це таке. І конєкт. Ну, конєкт, звичайно, картопля пізня. Зразу кажу, пізня. Гудина велика і росте дуже довго. І як цю можна вже посадити, ярові зіроді посадити, у нас йде, а та тільки буде доходить. Я просто говорю по різниці в цьому, коли вона дозріває. Це супер ранній сорт, а це дуже пізний. Ну ця смачна, конік теж смачний, дуже смачний. А тут є гранада, продають постійно. Ціна, якщо більший мішок по 7, а менші ті мішечки по 8. У нього постійно тут є. Ціни, кажу, розні, як на купанях. Навіть в купанях отака по 7,50 була гранада. Це друга посадка. І тут продається зелень. Дуже красива, бачите, різна. Навіть квашені такі ово є. Перчик. І є такі,
лобстер, дисковероли собі, базилік тої тітки. Постоянно все є. Вона зеленню займається і зелень продає. Бачите, навіть редиска з кореня. Ціна своє нормальна. По 10 гривень, по чучок. І продають. Купанях, є жизнь? Жизнь вчора була дуже добра в купанях. Оце таки показую, просто мене питають. А це в розні, я показую. Ціни такі самі, як тут. Десятка такі, гарненькі, ну трошки. Це капуста, бачите, така лучше трохи по 3. Перець такий по 8, по 6 картоплі продають. Просто привезли, хочуть продати, продають. І є мід, непоганий мід. Я брав тут в них, дуже добре. Пів літра 50. Так є ціна 50 гривень. Синій 6, кажу, тут почти що як купання. Ціни як купання. А прикиночка ваша? По 8. По 8. Бачите, продають. По 6 гривень уроку. Таке є непогане. Бачите, саме дешевше, чим купання. Такі гарні. Вибрав. І скільки ти за них хочеш? Десятку. Бачите, в купаннях 25, а ту в розі не беруть і по десятки. Я розумію, що ти кажеш. А тут десь молоденькі, красиві. Бурячок, п'ятерка і 5. Так, так. І цибуля. П'ятерка, так? Да? Цибуля по чому? Продається такий ексклюзив. Бачите, такі кролі гарні. Дуже красиві і різні породи. Ну, красиві. Ось ось ще є. 250-300, так? Красавіця, бабочка. 250, це 2 по 300. А ті 2 по 300. Ну, красиві. Бабочка, ну... 300. А, бабочка 300 гривень хоче. Це криль чи кроличка? Кроличка. Кроличка, так? Ага, 4 місяці. Зрозумів. Ось такі 30, бачите, гарні. Зелені 15, це розмір. Припорчені. Ну як припорчені? Ну я по такі по 18. І огірочок тебе? 35. 35. А цвітна? Цвітна 7 гривень. Як на купанях? Мандарини в розмір 40 привіз. І є така гарна. Хурма. Хурма теж 40. От Кристина є 7 гривень. Бачите, на середині біла. Я дивився, еліта. Це Кристина. Вона не розварюється чи ні? Жарить? Розварюється. Кристина розварюється, каже. Осне 38. Кукуруза 60. Пшениця 55. Ячмінь 50. Це відро. Висівка 100. І у нас сьогодні акція. Таку красоту сьогодні забирають добре. Дві берети, третя в придачу. Дуже гарно, дуже гарно. Це таке хороше. Розмарин. Бачите, тут все в горшках. Дуже. Ми знаємо, до горшках таке гарне. Та до м'яса, я ж кажу, скажіть. Ще такі горизонтеми. Бачите, зелені. І отут такі лапшичкою, а ті зелені, мілкі-мілкі, теж все, бачите, це більші такі, а це бордюрні малесенькі. Ну, на цьому я вже буду закінчувати своє відео, таке коротке прийшов. Кажуть, буде вже карантин такий, у нас хоч в масках ходять, звичайно, але це вже останнє. Бувайте всі здорові, ставимо Ярику лайк. Відео з купанів пізніше буде.